Шановні користенці, сьогодні 18 квітня, місто готується до свят, як завжди у понеділок проходить нарада, яка з правоохоронними органами, з військовими, з органами тероборони, тобто ті, хто відповідає за оборону нашого міста, за громадський порядок в місті. В загальному плані, як доповідають правоохоронці і військові, ці вихідні пройшли спокійно, наскільки це можливо. Ми бачимо з вами, що менше повітряних тривог було. Всі служби виконують свої обов'язки, які вони повинні виконувати. І координація справ, як на мене, достатньо добра, тому що всі відповідальні, всі розуміють, що таке військовий час, що таке війна, що таке життя людей. Тому зауважень до військових, до правоохоронців у нас практично немає. Ми сьогодні говорили в тому числі питання, ми ж вступили зараз Вербна неділя, Страсна неділя, які називають, підготовка до Великдня, який буде 24-го в неділю. І зрозуміло, багато заходів релігійних буде проходити православної церкви. Ну, ми прийшли до висновку, що і нас підтримували в цьому православна громада, священики, з якими ми консультуємо, що проводити посвячення, Пасох будемо після комендантської години. 22 години починається комендантська година до 5 ранку, а з 6 ранку у наших православних храмах буде йти служба, будуть посвячувати там Пасхи, які підготували. Тому ми ще офіційно повідомимо, буде розпорядження міського голови, яким чином в цей час буде все проходити. Якщо зміни не буде, то саме таким чином ми будемо з вами і зустрічати свято. Будемо надіятися, що вороги нам його не спортять, це свято, що воно пройде ще більше, об'єднавши наших людей, тому що всі, в тому числі і священники православні, і хоча там говорять московський патріархат, я ще раз нагадую, нема слова московський патріархат, є Українська Православна Церква. І всі священники, з ким я особисто розмовляв, всі підтримують Україну, всі вважають ворогами Росію, всі борються за незалежність України, і всі вони патріотично налаштовані. Я хотів, щоб громада це зрозуміла, тому що зараз в інтернеті багато вже різних там звинувачень, там що кров на руках у Української Православної Церкви. Це дурня, цього робити не треба. Ми сьогодні повинні об'єднуватися, і об'єднуватися не злобою, а розумінням один одного. Я просив би хоростенців саме таким чином і відноситися один до одного, в тому числі до храмів Православної Церкви. Ця неділя, в тому числі, ми будемо наводити порядок, я маю на увазі комунальні служби. Ну і я завжди призивав наших людей, що ми повинні попрацювати біля свого будинку, на своїй вулиці, в парку, в сквері, тому що ми йдемо до свята. І ми повинні навпаки показати, що ми спокійні, що ми зосереджені, що ми любимо культуру і порядок, що ми велике свято зустрічаємо в порядку. Тому, шановні користенці, давайте таким чином будемо себе вести. Щодо всі, зараз багато вертається користенців в Коростень, багато вже ми бачимо людей є, і це ще раз говорить про те, що при всьому тому проблеми з війною, з військовим часом у нас не зняті. І те, що військові, тероборона охороняє, те, що ми допомагаємо, це абсолютно добре. Але ми всі повинні себе вести таким чином, що коли там повітряна тривога, треба в бомбосховище ховатися, в підвали, і треба один одного берегти, тому що це потрібно нам, це потрібно людям, це потрібно користенцям. Я думаю, що ми наше свято зустрінемо добре, що ми в любові, в розумінні, перемогою зла, з те, що буде добре у нас, буде так і свято будемо зустрічати. І ми, користенці, будучи такою об'єднаною громадою, розумною, перспективною, саме
цього і добиватися будемо. Тому знову-таки я вірю в нашу перемогу. Я знаю, що зло буде наказане, що ворог буде розбитий, що фашистські окупанти будуть розбиті, російські, і перемога буде за нами. Слава Україні!